Знаєте, спостерігаючи за тим всім брудом, за тим лайном, за поведінкою так званих світових лідерів Трампа, який зараз намагається домовитися, щоб в Україні закінчилась війна здачею України, я приходжу до такого висновку, що по світу треба встановлювати віковий термін займання посади поста президента. 60 років – все, на пенсію. А інакше ми будемо спостерігати таке лайно. Ну, якщо б це було би просто лайно. А на прикладі Путіна, то є смерть, кров, жах і розруха. Ось що приводить, коли людина не має що втрачати. Коли доживає свій термін і займає найвищий пост керівника країни. Я зараз кажу на прикладі Путіна. Одною ногою у могилі, йому нема що втрачати вже. Йому захотілося повоювати. Ось така реальність зараз.